березі. Далі говоримо теж на воєнні теми. Власне, що ближче до фронту, і до нас долучається Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю. Перед усім про ситуацію на сході. От, зокрема, що британська розвідка ще казала, от на додачу до Арестовича, що Росія й далі нарощує сили на сході України для масштабного наступу. На решті території залишається загроза ракетних ударів. Бойові дії вже посилилися, росіяни намагаються прорвати українські позиції. То фаза друга, так звана, почалася чи не почалася? Бо різні ж думки різних військовиків з-за кордону є про те, що це лише нарощування так має такий вигляд. Інші кажуть, що це вже фаза друга так ось розпочалася і так вона триває. Ви на чиєму боці? Чи у вас якась своя позиція? Ну, вона дійсно розпочалася, ця друга фаза, і вона ось так вона почалася, так вона рухається. Я думаю, що буде поступово нарощуватися, скоріш за все, тобто нас може чекати інтенсифікація бойових дій із залученням танків, із залученням наступальних. Ну, розумієте, вони ж не можуть не залучати танки, там всі до планування з російського боку залучені майже всі вихідці сухопутних військ і танкових військ, зокрема в російському генштабі. Тому вони хочуть створити картинку, вони хочуть продемонструвати цю масовість, ці бої. Інакше вони воювати не вміють. Но знову ж таки, як тільки вони будуть виходити в близькі атаки за допомогою танків, за допомогою живої сили, безумовно, вони ставатимуть такою доступною, легкою мішенню для наших сил, яким буде легше їх знищувати. Наразі спостерігається такий комбінований варіант, тому що розпочиналося все десь з кінця минулого тижня, на початку цього якраз і розпочалося все з нанесення важких артилерійських ударів по всій лінії фронту практично на сході, а також залучення авіації. І також фіксується, що те, що збивають наші сили оборони безпілотники ворожі російські, вона говорить про те, що проводять розвідку таку, ну, намагаються вивідати наші позиції, не вдається, тому що падають їхні безпілотники, ми їх збиваємо інтенсивно, але це якраз робиться для того, щоб ще більше намітити для себе цілі, для того, щоб мати можливість здійснювати артилерійські удари. Ну, знову ж таки, там прорвати якось, скажімо, по лінії фронту серйозно наші оборонні рубежі для того, щоб противнику просуватися потім вглиб, що вони хотіли би зробити, не вдається. Крім того, треба розуміти, чому комбінований варіант. Тому що поряд із наступальними діями, які полягають нанесені артилерійських і авіаційних ударів, йде намагання ще проривати за допомогою бронетехніки і живої сили противника по певним напрямкам оборонні рубежі. І це характерно от якраз під Креміною, де бої йшли. Зараз, де намагаються до Рубіжного підходити, але їх там відкидають. Тобто такий варіант, він застосовується теж. Ну, врешті, ось ця маневрена оборона, вона маневрова, вона дає можливість нашим силам, скажімо, діяти гнучко в тому сенсі, що ми можемо і користуємося тим, аби максимально нашкодити російським силам, збирати ось цей ресурс, особливо логістичний, особливо по забезпеченню пальним, боєкомплектами і так далі, для того, щоб вони не могли в повній мірі концентрувати ось якраз ці сили, які необхідні для таких танкових проривів. Але, ну, я думаю, що незабаром, скажімо так, ці бої вони будуть поступово інтенсифікуватися, але поки що не видно, скажімо так, що росіяни можуть досягнути аж серйозного якогось успіху і прорвати лінію фронту, аби просунутися, ну, скажімо так, дуже серйозно вглиб. Лінія тримається, атаки відбуваються, і, ну, звичайно, зрозуміло, чого очікувати від противника. Росія не відступає, Росія хоче воювати, а тому не залишається нічого, як консолідувати всі зусилля, і це наші військові сили оборони розуміють, аби знищувати, аби завдати якомога більше шкоди і аби нанести поразку російським військам на східному і південному напрямку і відбити цей напад. От, до речі, в питанні того, чим відбивати, літаки прозвучали у стрічках
активно. І коли Пентагон оголосив про те, що Україна вже отримала від союзників комплектування для бойових літаків, згодом у Збройних силах спростовували, що отримали саме літаки, бо з'явилася така інформація, а підтвердили, що отримали комплектування. Про які масштаби може йтися, про які літаки вдасться цими комплектуваннями відновити, і як можна, наскільки поповниться наш авіапарк? Ну, я так розумію, по-перше, треба розуміти, що у нас є пошкоджені літаки, так, наших повітряних сил, які зазнали ушкоджень, і ну, вони беруть участь в повітряних боях, плюс, ви знаєте, Росія активно атакувала наші аеродроми ракетними атаками, і загалом іде війна, і природно, що зазнають пошкоджень і наші літаки, їх треба відновлювати. І у нас є надзвичайно серйозні, скажімо так, інженерно-технічний персонал військовий, який ну фактично душу, я знаю, просто із особистого досвіду вкладають те, щоб відновлювати, ремонтувати і далі ставити на крило для того, аби наша авіація збивала цілі повітряні противника і захищала наше небо, і також наносила удари по землі. Тому, звичайно, нам потрібно комплектуючі для того, щоб відремонтувати. Але крім того всього, я думаю, що нам би дуже хотілося, і я вже неодноразово говорив, і я думаю, майже впевнений, що наше політичне керівництво і командування теж піднімає ці питання обов'язково, немає сумнівів, на міжнародних переговорах і міжнародних майданчиках про те, що варто нам би було, а нам варто зараз би було піднімати питання, вочевидь, про постачання засобів зенітно-ракетних комплексів, це протиповітряної оборони, середнього хоча б радіусу дії, в ідеалі ідального, ну хоча б середнього, для того, щоб захищати небо, особливо від ракет російських. І друге, що нам потрібно, це авіація, безумовно. І я би зосередив увагу на тому, щоб не просто вести мову про авіацію старого радянського зразка країн колишнього Варшавського договору, а й авіацію сучасну. Треба піднімати це питання, тому що наші військові можуть досить швидко навчитися пілоти і використовувати. Наприклад, нам би зараз дуже знадобилися такі літаки, які є на використанні у Сполучених Штатах А-10. Це штурмова авіація. Їх вони якраз використовуються для знищення, зокрема, сили ну, важкої техніки, колон противника, танків, бронетехніки тощо. Це штурмова авіація, яка безумовно нам би стала в нагоді, і наші льотчики би освоїли. Поряд з тим, яка є авіація, звичайно, винищувальна, тактична, стратегічна, F-15, F-16 літаки. І це, до речі, вже, наскільки мені відомо, у свій час командування повітряних сил піднімало це питання і говорили, що наші льотчики, враховуючи досвід, враховуючи майстерність, враховуючи бажання і весь той ентузіазм, який є, вони готові освоювати, зокрема, і ті літаки, на яких раніше або літали обмежено, або не літали взагалі, вони готові швидко навчитися і давати відсіч ворогові в повітря. Ось це ці питання. А поки вирішується питання щодо авіації середня повноцінна, варто, звичайно, зосередити діалог на безпілотниках і дронах, які здатні, по-перше, як вражати на які повітряні цілі, так і відпрацьовувати по наземним, здатні проводити розвідку і є малопомітними для ворожих радарів і для, скажімо, засобів протиповітряної оборони. А і ось, наприклад, ось ці ріпери, про які говорилось на зустрічі посла України в США, і, ну, скажімо так, які хотілося б бачити в Україні, це якраз та потужна зброя, яка здатна нести до 8 ракет різного типу, вражати різні цілі. І це би дуже нам знадобилося разом із тими свічблейдами, дронами камікадзе, про які вже відомо, і деякими іншими видами озброєння, які б ми могли дійсно ефективно застосовувати зараз, поки вирішується питання щодо авіації. Почув вас. Спасибі вам, пане Олександре. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на прямому зв'язку. Про воєнні потреби України в авіації, зокрема, говорили. До актуальних новин на